Оксана Старовецька разом з сім'єю до Тернополя приїхала з Києва на початку березня. Сюди, каже жінка, їхали два дні. Ми виїхали з Києва до Київської області з мінімальною кількістю речей. Це спідня білизна, носки, і з одягу нічого не було. І вже з Київської області вже добиралися сюди машиною, і також чоловік, і я, діти були з мінімальною кількістю речей, тому прийшли сьогодні щось вдягнути, тим паче весна, і хочеться змінити трошки одяг зимнього на щось більш легке. Сумчанин Павло Пархоменко разом з однорічною племінницею Кірою чекає на сестру, допоки вона шукає необхідні речі. В основному це для малявочки, якісь памперси, якісь, може, іграшки там такого плану, якісь вологі серветки. Ну і так як ми мали мінімальний набір свого одягу, там то якісь хоч кросівки, там курточку більш-менш не зимню. Книжки та іграшки для двох дітей взяла Оксана Маркова. Вона до Тернополя приїхала з Сум. Розповідає, зібралися в дорогу за 10 хвилин. От в чому були там? Одне взуття і покидали. Ну, дитині взяла, самі були без речей, без про гігієну тоді не думали. Ну, в підвал спустилися та й все. Посиділи. Ну, якби тоді не працювала голова, що треба збирати, що ну, гроші, документи, там якісь теплі речі. Все. І тому зараз все потрібно. Дітям нема там книжки взяла, ігри взяла, бо діти сидять на голові, не до навчання, на вулицю бояться виходить. Ми їх не можемо заставити на вулицю виходить, бо вони бояться. Намагаємось чимось займати, книжки давати, щось писати, щось робити, ну, щоб хоч якось відволікати. Речі, які сьогодні роздають, приносили прихожани церкви, а також передавали парафії з-за кордону, розповів отець Роман Демуш. Це гуманітарна допомога, яка наступила з Європи, зокрема з Італії, з наших парафій, з Риму, з Генуї, з Савони, з інших міст, з Феррари, з Голландії, з Німеччини. Ми впродовж цих трьох тижнів її накопичили, сьогодні зробили цю акцію, щоб люди могли взяти собі те, що вони потребують. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.